Усі тягнуться до світла, а діти ще й до знань. Завдяки впровадженню програми з інклюзивної освіти, діти, у яких є проблеми зі здоров'ям, можуть навчатися в школі поруч зі своїми товаришами, що дозволяє їм жити повним життям. Про ученицю 3-го А-класу Миколаївської санаторної школи-інтернату номер 7 Лізу Лісну ви почуєте, друзі, і дізнаєтесь, що радіти сьогоднішньому дню можливо, незважаючи ні на що. В програмі «Стоп-кадр» у неділю о 8:00 та 21:30.